15.57, 12 березня 2022 року, Львів, Україна, війна, говоримо про економіку. Олексій Другу, економіст. Зараз спробуємо розібратися з тим, що у нас твориться, що треба робити. Слава Україні, дякую, що знайшли час поговорити. Ми за кадром говорили, війну виграють, в кого сильніша економіка? Так, і навіть є таке поняття економіка війни. Так. Тобто раніше дуже багато країн знаходилося в стані війни, і це, по великому рахунку, для них був стан перманентний. І, як правило, перемагали в війнах ті країни, в яких економіка була більш готова до тих викликів, які з'являються під час військових дій. Тобто все треба фінансувати, так. Танки треба заправляти, людям треба платити зарплату, треба їх годувати, треба закупати зброю і так далі, і так далі. І якщо економіка до цього не готова, і у вас банально закінчуються гроші, фактично ви опинитесь в ситуації, коли не зможете свою продовжувати. Наша економіка краще готова, ніж російська? Чи нам зараз санкції допомагають, щоб російська була менш готова? Якщо ми будемо говорити станом на початок війни, то звичайно, що російська була готова набагато краще. Це зумовлено тим, по-перше, вони готували за цієї війни. Готувалися і спрямовано вже декілька років. Що їм допомагало в цій підготовці, це ті високі ціни на нафту, які ми спостерігаємо протягом останніх років. Ми бачили, було $30, $60 і зараз вискочило на $130. І тут є деякі підрахунки приблизно так, от навіть до початку війни Росія отримувала щоденно за продаж нафти і газу $1 мільярд щоденно. Можете уявити, так? Це при тому, що весь бюджет України на місяць – це $3.5 мільярда. Тобто вони готувалися і вони знали, що це буде, і вони готувалися ще до певних санкцій. Але ситуація насправді доволі суттєва, можливо, не повністю, але суттєво змінилася під час військових дій. Так? Тобто вони не очікували, що санкції будуть настільки жорсткими, що будуть заморожені активи їхнього центрального банку, будуть забирати майно їх олігархів. Не готові було того, що акції того самого Сбербанку, який коштував, там, мовно кажучи, $6-7, ну приблизно $6-7 за штуку, і торгувалися в Лондоні, вони вже не коштують нічого. Навіть не папір, так? Це повітря. От, на цьому вони насправді не були готові. І тому саме зараз, враховуючи ту, ну, в принципі, доволі суть, я не буду говорити, що ми отримали багато коштів від наших партнерів наразі. Це приблизно лише $1 мільярд допомоги прямої і $1.4 мільярда допомоги МВФ, але це кредит, який треба буде потім віддавати. От. А Росія щоденно далі отримує кошти від продажу нафти і газу. Але ситуація змінилась корінним чином. Тобто, якщо Росія була набагато краще готова, ніж ми до війни, то зараз це вже я би казав 50 на 50. Була сьогодні інформація, що Росія втратила 30 мільярдів, буде прогнозують 9% падіння ВВП. Хоча були дослідження самих росіян, що у випадку повної окупації Донецької та Луганської області будуть санкції, які їх до цього спустять. Але насправді, якщо підуть більше, то ці санкції, в тому числі частина банків, які будуть відключені від SWIFT, падіння буде в рази більше. Зараз насправді є різні прикидки, які будуть втрати для економіки Росії, але неможливо про це говорити з якоюсь впевненістю, тому що війна ж насправді не закінчилась. Санкції вводяться кожен день. Реакція на ці санкції Росії деколи, чесно кажучи, викликає сміх, бо вони своїми контрсанкціями завдають більших ударів своїм інвесторам, ніж це зробив Захід. Для прикладу. От акції в Лондоні російських компаній впали там, ну, фактично в ноль, так, будемо так говорити. Їх завели в делістинг, так, їх зняли. От. Але там були акції, які купляли європейці і американці. Тобто реально власниками цих акцій, які торгувалися в Лондоні, були не російські мільярдери, а були іноземні інвестори. Що зробила Росія, як вона відповіла на ці санкції? Нас заборонила виводити гроші за кордон російським інвесторам і заморозила ті рахунки в цінних паперах росіян, які були за кордоном. Тепер росіяни, які мали акції американських компаній, не можуть нічого з ними зробити, ні продати, ні купити. Тобто вони вдарили своє ж населення набагато болючіше, ніж це зробили європейці своїми санкціями. Українська економіка потрохи перелаштовується під те, що у нас війна і треба по-іншому працювати. Є якісь проблиски? Безумовно. Тобто, як на мене, от та реакція державних органів влади, яка відбулась на початок війни, вона була дуже адекватною, дуже правильною і дуже своєчасною. Таке враження, що це вже був готовий сценарій, який просто почали реалізовувати, коли розпочалась війна. Тобто це прив'язка курсу до якоїсь певної межі, так, 29-40, то, що зробив Центральний банк. Це введення, запровадження військових облігацій, це моментальні контакти з закордонними партнерами на рахунок можливості отримання макродопомоги. Так, тобто це от перелаштування на військові рейки, про які сьогодні говорять. І далі. І наступний крок, я думаю, якби ми чули вже коментарі прем'єр-міністра України і нашого голови Збройних сил України Резнікова про те, що потрібно відновлювати бізнес там, де немає війни. Так, на Західній Україні треба працювати. Треба працювати, треба заробляти гроші і платити податки. І треба працевлаштовувати тих людей, які залишились без нічого, бо вони не мають засобів для інвестування.
багато говорять про те, що в Україні борги. У нас на вересень могло бути максимальне навантаження. Тут два з двох частин. Чи варто Україні виплачувати ці борги? А друге, чи можливо якусь реструктуризацію боргів зробити, як це було зроблено в 2015 році? Тут якби насправді питання не таке просте, як здається на перший погляд. По-перше, на рахунок сплати боргів у нас було два піка. Так, все-таки борги – це облігації, які емітували український уряд, які є за кордоном ОЗДП і внутрішні ОВДП. Пік перший. Кінець лютого ми пройшли і ми заплатили. Так? Тобто все, питання знято. Наступний пік у вересні. Але український уряд, Мінфін, повівся дуже грамотно, тому що от ці облігації, вони мають свою ціну. Тобто от ми зараз, умовно кажучи, там винні там, нехай 5 мільярдів доларів. Ми там десь мільярд з чимось мали заплатити, погасити, плюс купон і так далі. От, наші облігації зараз коштують в Європейському Союзі, от ці, в яких номінал 1000 доларів, вони зараз коштують 280. І вони викупили частину цих облігацій, тобто вони що зробили? Замість того, щоб платити в вересні 1000 плюс відсотки, вони купили зараз, викупили ці облігації по 280 і погасили, скасували. Тобто ми в 4 рази зменшили боргове навантаження, яке треба було погасити у вересні. Це був правильний крок. На рахунок тепер платити чи не платити. Я думаю, ситуація розвиток подальших подій економічних покаже, що нам буде зробити краще. Але щоб ми просто зрозуміли, якщо ми просто скажемо іноземним інвесторам, що ми більше не будемо платити, це буде і так у нас ситуація непроста з іноземними інвестиціями, а це буде фактично іноземні інвестори просто почнуть максимально робити все можливе, щоб вивести гроші з України. Ми побачимо це на курсі гривні. Якщо ми зараз маємо там, умовно кажучи, на чорному ринку 33, який зараз є індикатором, так, бо курс прив'язаний, будемо мати 60. Розумієте? Міністерство фінансів це прекрасно розуміє. І потім, коли ми будемо сплачувати от навіть реструктуризовані борги, розумієте, нам потрібно буде набагато більше гривень, щоб виплатити ці долари. Тобто це не вихід ситуації. І порахували, прикинули приблизно. Нам вигідніше зараз заплатити. Ми все одно отримуємо макроекономічну допомогу, за рахунок якої тих самих кредитів можна буде перекрити ці виплати. І нам це буде вигідніше, ми не втратимо так суттєво і відношення земних інвесторів, да, не погіршиться. І з іншого боку, ми не втратимо власне в курсі валюти і надходження. Інформація, якій 30 хвилин. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев заявив, що розмір екстреного фінансування Україні та союзникам у регіоні на потреби за різними напрямками орієнтовно становить 25 мільярдів доларів. Це, я так розумію, він сумарно вже додає те, що американці Байден має підписати 13,6, те, що погодив Євросоюз. Тому що я для глядачів уточню, це не все йде в Україні, там частина піде полякам дуже велика. Та скільки нам би так в місяць точно треба було допомоги від партнерів, щоб економіка не просаджувалася і платіжний баланс був постійно на рівні? Я не хочу коментувати слова Гетьманцева, йому, звичайно, видніше, але навіть от він, напевно, врахував цих 13,6 мільярдів, які пообіцяли американці. Ну, просто так, для коментаря, із тих 13,6 мільярда, 2 мільярда – це кредитні гарантії для поляків, щоб вони купили нові літаки на заміну тим мігам, які не мають передати, які ніяк не можуть передати. Розумієте, ще десь там декілька мільярдів – це допомога країнам, які приймають українських біженців. Ще декілька мільярдів – це допомога українським біженцям, які виїхали в Європейський Союз. Це лише невелика частка цих 13 мільярдів. Це гроші, які будуть безпосередньо скеровані в Україну, але цільово. Це не буде так, що от вам 5 мільярдів і платіть за них пенсії. Ні, це буде безпосередня допомога, наприклад, тим людям, які є внутрішньо переселені. Під якісь проекти. Ми не зможемо просто взяти і використати ці гроші на те, що ми захочемо. Тому насправді ця сума, про яку ми говоримо, не 25 мільярдів. От реально ми отримали зараз мільярд і 1,4 мільярда кредиту від МВФ. Плюс там хтось дав 100, Італія дала там приблизно 100 мільйонів, щось Німеччина дає, щось Голландія дає, але це невеличкі суми. Якщо до 3 мільйонів це так дотягує зараз. Да. Якщо говорити про наші потреби, 3 мільярдів. Так, ну десь приблизно. Ну приблизно так. Але якщо говорити про наші потреби до війни, у нас була потреба 3,5 мільярда. Це просто фінансування видатків поточних державного бюджету, і плюс 1,5 мільярда – це виплати пенсій, які туди не включаються. Це 5 мільярдів. Це просто наші поточні витрати. Ми щось зараз заробляємо, звичайно, однозначно. Ну, хтось працює, все одно податки сплачуються. Сплачуються певною мірою ЄСВ. Але якщо подивитися на ті витрати, які ми зараз несемо на війну, умовно кажучи, заправку тих танків, підтримання наших військових і так далі, це ж колосальні суми. І звичайно, що нам потрібно, ну якщо ми говоримо так реалістично, ми не можемо просити іноземців, що вони просто фінансували наші витрати, так не буває. От. Ну, але, звичайно, нам потрібно хоча б 2-3 мільярда доларів в місяць допомоги для того, щоб ми просто могли зараз нормально відтворювати ті процеси, які в нас відбуваються. Є вже якась аналітика по тому, скільки українська економіка втрачає від війни і наскільки ми просаджуємося? Є дуже приблизні підрахунки, і, власне, сьогодні так само бачив в пресі, дуже важко говорити про їхню достовірність, але перехвали приблизно зараз Україна втратила вже десь 120 мільярдів доларів.
від війни. Це знищена інфраструктура, несплачені податки, тобто так, ну, дуже загально. Реально підрахувати дуже важко, бо треба, ну, якщо розбомбили аеродром, треба дивитися, наскільки він розбомблений, скільки треба грошей вкласти, скільки це буде коштувати в тих цінах, які будуть на той момент, коли ми будемо платити і так далі. Ну, 120 мільярдів – це така, ну, важко говорити про реалістичність, але якісь певні підрахунки. Mm-hmm. Отакі зараз є. Люди дуже реагують на курс долара, та от він нас скаканув перші дні, розумію, що це була паніка, страх. Зараз бачимо 33 там з копійками, залежно від того, де ти, на чорному, на міжбанку, там зараз чорному ринку, але вони тільки скуповують долар, та ось, і яка ситуація може бути з доларом, що на нього ще зараз буде впливати, враховуючи, що банк ніби провів правильну монетарну політику, всі добрі рішення прийняв, зараз дає послаблення, дає можливість людям знімати кошти більше сумах. Валютний ринок фактично зараз в Україні, на жаль, не працює. Так? Тобто є обмеження по тому, по якій ціні можна продавати. Зараз банкам заборонено продавати валюту населенню України, тобто ви сказали про чорний ринок. Експортерам, які хочуть щось, імпортерам, які хочуть щось імпортувати в Україну, їм вони не можуть купити валюту. Так? Тобто його нема. Будемо прямо говорити. В той момент, коли відкриється міжбанк і зніме ці послаблення, ми побачимо, який буде курс. Але, ну, звичайно, якщо все населення України завжди буде цікавити, скільки буде коштувати долар. У нас така ментальність. Окей. І це можливо і нормально. В перші дні війни він пішов вверх, але на чорному ринку, так? Тобто, де можна було його купити. І ціна доходила до 42. Купити 42. Навіть 43 бачу. Ну так. А от здати його можна було 36-37. І оця от маржа, та велика, між здачею і купівлею, показувала паніку. Так? Чим більше паніка, то більше заробляють на цьому спекулянти. Зараз ця маржа дуже сильно зменшилась. Тобто от, я буквально питався вчора про курс, сказали 32, 33, 32, 34. Так? Тобто ця маржа вже мінімальна. Тобто бажаючи купити долар зараз дуже мало, щоб ми розуміли. Здати так само. Тобто, фактично, зараз воно вже десь стабілізувалось, попити пропозиції, навіть на чорному ринку. І цей курс дуже сильно просів. Але це була перша реакція, так? От перша реакція – це була паніка, просто чисто психологічно, в кого було там багато гривні, злякався і побіг, треба купити, бо а хтось хів виїхати з України, так? З гривнею їхати теж це було сенсу, нема, бо там дуже важко комусь їздати, між, якщо ми говоримо про готівкову валюту. Ну, от зараз почне працювати вже економіка, так? Тобто, ті втрати, які ми зараз відчуваємо, наші економіці, про які ми сказали, mm-hmm. вони будуть ретранслюватися в курс, відношення в курсі, так? Чим більше Національний банк буде зробити зараз обмежень, ми якби відтягнемо цей момент, коли відбудеться, скажімо так, таке співставлення, да, реалізації реального курсу і номінального курсу, то, що ми бачимо. Ну, скажімо, відверто, 27 він вже, напевно, що не буде точно, так? І динаміка руху, не скоро, так? І динаміка руху, переважно з того, принаймні, що я бачив з історії, коли аналізував так, якісь події, які відбувалися в Україні, навіть, наприклад, 14 рік, тоді курс долара виріс до гривні втричі. Був 8, став 20. Ну, в якийсь момент він був 40. Потім він опустився назад, 27, 23, 28, так він десь там був, в такому коридорі він знаходився. Ну, я не хочу говорити, що він зараз в три рази тут виросте настільки аж багато, ну, але цей процес, який зараз буде відбуватися, чим довше будуть у нас військові дії, ця вся невизначеність, то вищий буде курс долара відносно гривень. Ну, я так рахував, що 13 областей можуть спокійно собі працювати економікою, тому що їх бойові дії взагалі не зачіпають. І навіть, що якщо відверто, Київська область – це тільки північна частина, яка страждає. Навіть до вчорашнього дня там не було комендантської години. Тобто все, що на півдні Київської області, спокійно могли працювати і робити. Тобто є надія на те, що підприємства там запрацюють, просто у нас не так багато там було промислових підприємств. Промислових насправді в Україні взагалі вони переважно на сході сконцентровані, так, у Львові їх набагато менше, там, чи в центральній Україні. Ну, на рахунок Київської області можна говорити, звичайно, відносно, бо там все-таки, ну, ви розумієте, у вас бізнес відкрили магазин, тут, пробачаюсь, впала міна там, чи забігли ті орки і все забрали, то страшно. А в Західній Україні про це мова взагалі, в принципі, якби не йде, тому, звичайно, що можна, не те, що можна. Ми мусимо зараз іти і нормально працювати, так? І побільше, в Західну Україну приїхало дуже багато людей. Ну, я розумію, хтось там приїхав пересидітися, так, він взяв собі гарний готель, він собі відпочиває. Але це все гроші, які заходять в економіку Західної України. Тобто виходить, що, ну, цинічно так, але, умовно кажучи, Львів, ну, стільки грошей зараз платять люди, які тут живуть. Сплачують готелям, приватним орендарям і так далі. Вони щось купують в магазинах, так?
вони десь харчуються. Далі, тобто економіка Західної України навпаки виграє. Я просто не розумію тих підприємців, які просто зараз закриті. Ну, можливо, хтось виїхав за кордон, так, ну окей. Ну, а хто не виїхав, ну, навіщо сидіти вдома там бомбосховище? Ну, розумієте, якщо сигнал тривоги, да. Ну, але в принципі, ну, іди. Люди хочуть поїсти, так? Відкрий кафе, нехай поїдять, ти заробиш гроші, офіціанти зароблять гроші, людям буде поїсти, ви сплатите податки. Тобто, як на мене, це нормальне явище і, розумієте, ну, в деяких країнах війни тривають роками. Але там, де її нема, ну, люди працюють, якось треба жити, треба заробляти. Повернемося до цього, але просто дуже багато чув і писали люди, у нас є золотовалютний резерв, та? Чи не можна його зараз взяти і використати на всі наші проблеми. Я, ну, в принципі, розумію, що це така собі заначка, яка в тебе є. Ось. Чи варто його якось зараз використовувати, чи, можливо, Нацбанк уже брав звідти для того, щоб платити по боргах, бо треба було зараз більше коштів, або щоб притримати курс? Значить, що таке золотовалютний резерв? Можливо, в нашому уявленні, да, це таке сховище, де лежить багато доларів, золота, діамантів там і всього іншого. Та, ну, це не так, зовсім не так. Да? Тобто, ну, перше, золотовалютний дуже умовно, тому що золото відсотка півтора, там, можливо, менше навіть зараз. Зато звучить красиво. Зато звучить красиво, так. Тепер друга частина, да, та, що насправді реально це валютний резерв. Це не валютний резерв. Значить, це є дуже невелика частка, це реальна валюта на рахунках. А переважно це є цінні папери європейських країн, да? Американські казначейські облігації, європейські бонди і так далі. І так далі, да? І ці гроші вони знаходяться не в Україні, знаходяться за кордоном. Тобто, якщо треба їх використовувати, ми, наприклад, беремо американські облігації, продаємо на біржі, це 5 хвилин. І ці гроші заводимо в Україну і. А от далі саме цікаве. Ну, вони якось, тобто вони не можуть просто бути використані для того, щоб покрити потребу бюджету. Це кошти Центрального банку України. А фінансує витрати Мінфін. Тобто є шлях, як це можна зробити. Ми виходимо на міжбанк, Національний банк України продає ці долари, і за ці гроші, виручені від продажу цих доларів, ми купляємо ОВДП чи військові облігації. І за рахунок цього, це називається от механізм, нормальний механізм, коли якби, ну, система, екосистема збалансована фінансово, так, і ці гроші використовуються для потреб економіки. Це можна робити. Це було заборонено в Україні раніше, все дозволили, то можемо це використовувати. Ну, наразі, якби, враховуючи, що міжбанк взагалі не працює, тобто це технічно неможливо зробити. Тому зараз пішли іншим шляхом, тобто фактично от Національний банк, от ми з вами говорили 8 березня, та якраз і питання було про купівлю військових облігацій, насправді можуть вже фізичні особи купляти. 8 числа, це був перший день, коли дозволили це робити, є вже певні механізми. Але в той день Національний банк країни викупив тих облігацій на 20 мільярдів гривень. Але, з одного боку, да, це добре для бюджету, бо ми маємо гроші, щоб платити заробітну плату, виплати. Ну, ті податки, які ми не добрали, да, от ми їх перекрили за рахунок цього. Але це додаткова емісія грошей в обіг. Що таке просто взяти надрукувати 20 мільярдів? Це додасть, це збільшення інфляції. Це інфляція. Відповідно, знецінення коштів. Зараз є рішення по націоналізації всього майна Росії на території України. Як це може вплинути на економіку? Бо ми так зразу рахуємо, типу, ну, майно продамо, буде, закриємо бюджет. Але щось мені здається, що умовно банківський сектор це негативно може вплинути. По деяких заводах це теж не просто забрав завод, тебе там люди, працівники. Якщо ми говоримо про взагалі присутність російського капіталу в українській економіці, вона така вже маленька. Але якщо ми говоримо про державні фінанси Росії, які присутні в Україні, це Промінвестбанк і це Сбербанк. Бувши, да, це на банки. Вони в стадії ліквідації знаходяться. Тобто їх вже зразу подали на ліквідацію, їх зараз ліквідують, але коли ліквідують, просто продають активи і перекривають пасиви. Да? Тобто ці гроші хватить для того, щоб просто заплатити по депозитам, заплатити кредиторам і так далі. Українська економіка не отримує, на жаль, в даному випадку нічого. Інше питання. У нас є дуже багато металургійних заводів, добривних комбінатів, банків. Я не буду назву зараз називати. Щоб ну, то Альфа-банк, знаєш. Ну, і не тільки Альфа-банк, от, насправді. От. Але це є, тобто, власниками даних об'єктів є російські бізнесмени. І от тут стоїть питання, як це правильно забрати. Да, бо є розпорядження, є проголосована постанова, там, закон України, відповідно, там, підписана президентом, про націоналізацію. Не прописаний механізм і нема списку, що ми будемо націоналізувати. І зараз цим лише займається. Тобто і питання стоїть таким чином, наскільки я правильно розумію, після закінчення війни це будуть робити. Залишається лазейка, да? Якщо Альфа-банк, наприклад, одним, там 4 співвласника із Росії, вони зараз можуть просто продати свою частку якомусь українцю, чи британцю, чи фіну,
чи ще комусь іншому, і вони не попадуть просто в той список. Угу. Тому наразі якби є політична воля і політичне рішення, але немає механізму і конкретного бачення, от як ми зараз це і час часових рамок, коли ми це зробимо. Тому рішення політичне, як воно прийде в економічну площину, ми побачимо. Повертаємось до нашої економіки, до того, що перевозять підприємства. Це рішення Кабміну правильне, вчасне? Перевезти свій підприємство? Хто хоче переїхати на Західну Україну? Нема виходу. Так, ми маємо спасати, якби ми маємо виручати людей, ми маємо допомагати бізнесу. Ну, якщо ми говоримо про Харківську область, так, наприклад, да, ну, там його неможливо зараз везти. Ми розуміємо по об'єктивним причинам, чи Чернігівську, чи Сумську область. І цих підприємців, насправді, якщо люди талановиті, є можливість, є ресурс і можна щось перевезти технічно. То держава там зробить все можливе зараз для того, щоб оплатити, наприклад, перевезення певних вантажів, видать, більш ніж переконаний, що буде державна програма, яка буде фінансуватися з державного бюджету України, з іноземних джерел, на підтримку внутрішньопереміщених осіб. І один із цих напрямків якраз цього – це буде розвиток підприємницьких здібностей, навчання підприємництву, створення такої мережі підприємців і допомога в започаткуванні бізнесу, відновленні бізнесу і так далі. На це будуть давати дуже багато грошей і Україна, і іноземні інвестори. Тобто, якщо є підприємці, які зараз на сході знаходяться, там ситуація дуже важка насправді. І насправді їм є сенс приїжджати зараз сюди, ну і починати, от як колись, пам'ятаєте, коли, наприклад, там з Криму переїжджали, в кримську перепічку Львові можна, наприклад, навести, так? З Донецьку, з Луганську, ми переводили бізнеси, переводили свої кошти, купляли нерухомість у Львові. Так, але якщо стоїть умовно про машину, якийсь там машинобудівний завод. Я знаю, що на Львівщину один вже зголосився, тисячу працівників, вони шукають зараз, їм треба 15 тисяч метрів квадратних знайти приміщення, щоб вони могли, і 30% працівників погодилось переїхати, але ще десь треба 700 людей знайти тут, і є вузькі спеціальності. От чи варто цим взагалі займатися, чи не виникне це, навпаки, проблема створиться для регіону, і бізнес взагалі зникне? Власники бізнесу мають прийняти рішення самостійно, їх не тиснуть, так, їх ніхто не примушує. Але якщо вони не бачать можливості продовжувати діяльність свого бізнесу в тих регіонах, ну їм сенс зробити все це чим швидше, так? Поки не розгромило, зовсім не знищило, так? Поки людей ще можна зібрати. Ну, сюди приїхало дуже багато осіб з різних регіонів. Я думаю, що 700 чоловік набрати зараз для роботи, ну, насправді, не буде великої проблеми, якщо ми говоримо про такі числа, як там називає наш мер. Скільки людей зараз приїхало до Львова. Якщо ми говоримо про майбутнє, умовно, там війна закінчилася, рік-два, але підприємство вже переїхало. Чи не буде в економіці України дуже сильного дисбалансу? Тобто ми зараз заїдемо на Захід, ми опустошимо просто Східну Україну, і там не буде для кого відновлювати, тому що людей все одно буде залишатися страх туди їхати, і бізнесу там немає. Ми не знаємо, розумієте, не маємо чіткого бачення, якби, що буде після того, як закінчаться військові дії. Коли вони закінчаться, як вони закінчаться, які будуть умови і так далі. Тобто, і зараз дуже важко, це ризик, розумієте. Лишатись там – це ризик, приїжджати сюди – це ризик. І кожен підприємець має для себе прийняти рішення. Якщо він може переїхати сюди, і для нього вигідніше буде працювати тут, ну це варто зробити, тим більше держава допоможе. Якщо він бачить можливість відновлення свого бізнесу там, в Харкові, чи в Чернігові, чи в Сумах, ну, не знаю, вже як зараз, як в Херсоні, то, звичайно, це буде його рішення. Тобто тут, ну, дуже таке питання, знаєте, який ризик безпечніший, так? Ну, да, завжди в житті зважаєш, да, тобто прибутки і ризики, так, і тут кожен має прийняти. Тут спокійно, так, є можливість робити бізнес, ти маєш гарантії якось того, що це, ну, принаймні зараз, на те, що тут можна нормально працювати. Там такі гарантії нема взагалі, як воно буде, що воно буде, чи знову буде лінія розмежування, будуть стріляти один в других, розумієте, періодично і так далі. Ну, тобто там ризик невизначений набагато більше, ніж тут. Тому, звичайно, що якщо є можливість, є сенс. Ну, а якщо це підприємство, яке має велике обладнання, яке неможливо вивезти, тоді зовсім ситуація. Два дні тому або вчора, вже не пам'ятаю за цим всіма, президент в своєму зверненні сказав, що посівну ми проведемо. Посівна нам потрібна, вона вкрай важлива. Наскільки посівна відіграє роль в економіці. Я розумію, що це, напевно, один зі стовпів. Так, посівна, зерно, потім йде IT і металургія. Це такі три стовпи української економіки. Якщо нам не вдасться провести посівну, то можна говорити більше інфляція, більший долар, тому що ми не зможемо ні себе забезпечити, і головне нічого продати. Перше питання, напевно, треба так розставити, прийти, треба себе забезпечити. Треба щось їсти. Так, тобто ті запаси, що в нас є зерна, ми то приймо, а прийде осінь, прийде зима, і нам треба буде чимось харчуватися. Площі посівних вони зменшились, так, ми розуміємо. В Херсоні не засієш, в Миколаєві бойові дії, Одеса, слава Богу, там ще більш спокійно, але знову-таки посівну важко проводити. На Західній Україні то, що є, ми засіємо повністю. Але завжди насправді було так, що ми там десь, ну, більшість того, що ми виробляли, ми продавали і отримували експортну виручку. Зараз стоїть питання, скільки ми зможемо отримати урожаю в цьому році. Зараз, наскільки мені відомо, дуже великий список складний, власне, тих товарів критичного
критично необхідних в економіці України, які не можна експортувати, так? Тобто не можна їх вивозити з території України. Там зерно поки що, пшениця не попадає, наприклад, там гречка потрапляє. Тобто, ну дивляться, ну треба проаналізувати і подивитись. Але зрозуміло буде десь осінню, вже точно, ну серпень, вересень, вже точно, скільки в нас є, скільки нам потреба, що для внутрішніх потреб, і скільки можна буде експортувати для того, щоб отримати експортну виручку. По факту оці от 17 днів війни, чергові 17 днів війни, вже спровокували продовольчу кризу в Європі і світу, тому що розуміємо, що вже не буде зерна, буде проблема з продуктами. І вже я читав, що Молдова розуміє, що в них буде дефіцит гречки, бо вони її брали в Україні і Росії. Знаєте, ну тут всі мають постраждати. Бачите, як ми всі бачимо, як страждаємо ми. Європейський Союз, ну, не буває так, щоб була війна біля тебе, так можна було і так все пережити, щоб ще на тому заробити. Так буває рідко. Тому, якби, звичайно, що криза буде. І ціни ростуть постійно, щоденно ростуть ціни на пшеницю. Бо розуміють, що той день, коли ми заборонимо взагалі експорт, дуже близько знаходиться. То, що ми більшість продали вже, то, що ми хотіли. Ну, так, може, швидко квоти. Все швидко відбувається, насправді, там вже буквально в січні всі квоти були вибрані, так і більшість зерна вже відгрузили, але частина зерна, яка має, наприклад, потрапити в Китай, в Туреччину і в ЄС, вона туди не потрапляє, бо просто не може виїхати. Дуже багато відгружалося через Одесу, через порт. Порт закритий. І зерно зараз, ну не зерно, там, скажімо так, там різні види зернових, вони зараз знаходяться поки що у нас. Контракти вже підписані, вивезти не можемо. Що з ними робити, я не знаю, знов таки ситуація, так, що буде потрібно. Але то, що буде продовольча криза внаслідок цієї війни, тому що і Росія, і Україна найбільше поставники зерна в світі, фактично. Розумієте, Китай закупляє, Туреччина закупляє, Європа закупляє. Якщо ми не будемо просто їх продавати, ну ціна як мінімум виросте. Продовольчої кризи як такої не буде в Європейському Союзі, воно це питання вирішить. Але вартість виробів з цього буде набагато більше. По факту виходить так, що Європа зараз зацікавлена не просто дати нам і що там насіння дали для посівних і так далі, а мали би бути зацікавлені в тому, щоб дати нам і дизеля для того, щоб можна було працювати і посівна відбулась по максимуму, де це можливо. Однозначно, що так, бачите, але власниками того самого дизелю, продуктів нафтопереробки є приватні компанії Європейського Союзу. Це все важкий процес, вони ж постійно торгуються. Вони говорять між собою, давайте допоможемо Україні. Думають, як, але як, щоб при цьому ще й не втратити так максимально і так далі. Ну, ми бачимо, що відбувається якби, з вартістю дизелю. Ну, пробують зараз це питання врегулювати через скасування акцизів, через зменшення ПДВ до 7%. Воно десь там якось до певного рівня воно опуститься, бо ну, закупівельна вартість бензину 95 зараз 55 гривень. Розумієте? Тобто, в принципі, відпускна ціна має бути не менше 60 зараз. В Україні є обмеження 38. Ну, якщо от така от вартість з дизелем, та сама ситуація, так? І виходить, тобто, якщо ми просто проведемо посівну з тими цінами на дизель, ну, вартість пшениці вже буде в півтора рази вище, як мінімум, правильно? Тобто, зараз треба зробити все можливе, щоб максимально це провести. Європейський Союз буде надавати різну допомогу, але знову-таки, щоб не було так, що вони дадуть нам кредит, от за цей кредит ви купіть, будь ласка, в нас по нашим цінам ще надбавка, а потім ви нам там через рік віддасте. Бо дуже часто, на жаль, так відбувається. Після 2014 року, суто моє суб'єктивне враження, не економіста, українці, і в тому числі уряд, задумався над тим, що не можемо ми там одну якусь галузь сильно розвивати, тому що забрали нас частину території, все, ви втратили її, ви не можете навіть частину економіки. Зараз у нас так виглядає, що три стовпи економіки, промисловість, вона чуть-чуть падає, але вона залишається, сільське господарство, щось виготовлення продукції друге, з'явилося IT. Чи можливо у нас поява якогось ще четвертої галузі, щоб була диверсифікація, трохи доходів, ще звідкись можна було валюту отримати? Хороше питання, знаєте, я читав багато різних коментарів, і деякі економісти говорять, наприклад, нам ситуація ця хороша для економіки України, тому що ми можемо, наприклад, зараз там забрати місце Росії, або ми можемо заробити якісь там високотехнологічні виробництва на території України після війни і так далі. Ну, насправді це виглядає дуже примарно. Розумієте, тому що в нас є якісь речі, які в нас налагоджені, да? Виробництво, сільське господарство, IT та промисловість, яка була там і так далі, так далі. Створити щось нове потрібно багато років. Будувати новий завод, наприклад, для виготовлення чіпів. Потрібно десь 3-5 мільярдів доларів інвестицій, потрібні відповідні технології фахівці і потрібно хоча б 5 років. Розумієте, не зможемо отак от взяти і в один момент з себе щось таке утворити. Але у нас є дуже велика перевага – це IT. Тому що IT – це ми так говоримо, IT, да. Туди включається дуже багато різноманітних сфер надання
послуг, так? Там десь веб-дизайн, там розробка, там софтвер і так далі, і так далі, і так далі. І це IT розвивається в різні сторони кущем таким деревом. І от воно буде розвиватися і далі ще більше. Наприклад, мета-всесвіт, ми зараз про це говоримо, так, розвиток. І отут можемо себе знайти. Тобто, якщо ми будемо підтримувати сферу IT, і IT само по собі в світі буде розвиватися в різних напрямках, от тут ця сфера може бути ключовою для того, щоб потім залучати інших людей. Бо як створюються інновації? Беруться дві сфери, наприклад, береться біологія і береться IT. Поєднюється, виходить біотехнології. Так само буде і тут. Вона може бути такою сферою з великою мультиплікацією. Так? Тобто, якщо розвивається IT, залучаються інші сфери, які ми можемо розвивати. Сільське господарство, обробка деревини і так далі, так далі. Якщо до цього долучати IT-технології, це може давати хороший ефект з точки зору підвищення ефективності, підвищення прибутковості. І от від цього треба буде відштовхуватися. Дія СІТ якраз тут тоді грає на руку, повністю готове законодавство, в тому числі податкове. Були вже нібито перші резиденти, ну не склалось запустити, і умовно зразу після війни готові, де в бізнес має певні вже привілегії, може брати людей. Тож тут ми в плюсі, тут ми готові. Безумовно, і як на мене, все-таки певне підсилення відбулося, якщо от харківські айтішники зараз приїжджають до Львова і вони зможуть об'єднатися з нашими, ну це буде ефект синергії, так? Тобто збільшення потенціалу Львівщини. Бо навіть Портер, коли говорив про конкурспроможність економіки, він говорив про кластеризовані галузі. Дуже розумні слова, якщо простою мовою, якщо на певній території історично складається така ситуація, що є якась галузь, яка починає ставати лідером, так? Навколо неї, по-перше, базуються інші, і по-друге, вона стає лідером в світі. От наші айтішники на хорошому рахунку. І чим далі вона буде розвиватися, тим чим більше буде ефект, чим більше буде якість, тим вище ми будемо підніматися в рейтингу, і тим більше нам буде давати замовлень, так? Тим більше ми будемо залучати валюту в нашу економіку і так далі. Тобто, якщо ми зможемо це зараз цим моментом скористатися, зберегти наших айтішників, щоб не пороз'їжджалися так в страху перед війною. І от у Львові, саме у Львові, ми зможемо якраз організувати оцей центр, бо у нас було 30 тисяч людей, в Харкові було 40 тисяч людей, які працювали в IT. І воно постійно зростає, збільшується. І от ця сфера може дати нам власне той ефект, про який ми мріємо, так? Тобто ця сфера може стати однією з найбільш конкурентоспроможних в світі. Ми можемо бути в перших місцях в топі рейтингу. Два уточнення по тих бізнесах, що люди кажуть, що можемо замінити Росію там чи Білорусь і переїхати перше. Чи можемо ми думати, що от росіян підприємства в Росії закриваються, але підуть в Україну, бо логістично ніби схоже. Ось є робоча сила, не така вона вже й дорога, якщо порівняти з Євросоюзом. Безумовно, що так. Тобто, якщо, як правило, коли іноземні інвестори, великі компанії, там, тобто компанії, які займаються там, телекомунікаціями, харчовими, чим завгодно, да? Вони зайшли в Росію, тому що там є великий ринок. Вони виробляють там якусь продукцію і там вже її продають на місці. Або експортують так, потім в інші країни. З Росії зараз працювати не можна. Є заборона, повні санкції, ембарго, ну наскільки будуть збільшуватися. Зараз вони не повернуться. Тим більше зараз останнє рішення, знов таки черговий постріл собі в ногу, да, про націоналізацію активів іноземних компаній, які покидають Росію. Ну хто після того захоче з ними працювати? Ну, тому що умовно той же Макдональдс призупинив діяльність і виплатив. Власне, ні, ну про що йде мова? Ну навіщо так настільки не, ну це просто от така неадекватна реакція, вона посадковується в різних сферах діяльності Росії. Але якщо вони підуть звідти, це виробництво, ну їм треба десь їх розміщати. Вони ж вже орієнтовані на якусь там певну заробітну плату, певний ринок і так далі. Якщо, наприклад, у Львові там IKEA виробляє, для IKEA виробляються меблі, ну звичайно, що це їм вигідно. Якщо би так стало, що їм треба звідси приїхати, куди вони переїдуть? Ну не в Швецію, не в Данію, тому що там дуже дорого, да? Ну і приїхали би чи в Молдову, чи в Польщу, чи Клеш. Да, ну там теж дорожче, ну, умовно, да. Умовно. А якщо вони будуть з Росії переїжджати, ну чому не зробити це в Україні? І це буде нормально. Єдине, що єдине виключення, це якесь високотехнічне виробництво, так? Тобто, ну, тут навряд чи вони захочуть, бо буде ризик все одно. Розумієте, Росія під боком, як би там не було, вона зараз заспокоїться, звичайно. Ми вже її заспокоїли успішно, наші збройні сили. От. Ну, але вона буде там далі. Розумієте, поки ці імперські амбіції там будуть знаходитись, будуть все-таки боятися інвестори розміщувати тут якісь дуже високотехнологічні, дуже дорогі виробництва, так, бо є ризик їх втратити. Тому оцього будуть боятися. А то, що будуть приносити сюди, це однозначно. Є одне питання, яке Євросоюз постійно лобіює, і навіть якщо вірити різним політикам, включає в перелік того, що вони вимагають в Україні, це дозволити деревину експортувати в Європу в більших кількостях. Та зараз ми почули, що Європа відмовляється від деревини Білорусі і Росії, чи можемо ми якраз тут зайняти цю нішу, але вже ми розуміємо, що немає конкурентів, виставити потім і трошки стіну побільшу. Ну, ціна автоматично піде вгору, тому що якщо там є бан на експорт з Білорусі і з Росії, то пропозиція зменшується. Ця ціна збільшується, попит не зменшиться. Звичайно, що можемо це зробити. Єдине питання просто, ну, в нас теж є певні обмеження на ресурси, і розумієте, в світі завжди дуже невигідно продавати ресурси.
це як ресурсна економіка. Ти продаєш деревину, а з цієї деревини, умовно кажучи, там в Угорщині зроблять диван, і він і ця от вартість цієї деревини вона зростає зразу в рази, коли ти продаєш. Тобто купляють задешево, а потім от ці от виробничі дії, які відбуваються, обробна промисловість, так там створюється вже вартість. Тобто дуже невигідно завжди продавати вугілля, продавати нафту, продавати дерево. Вигідніш щось з цього зробити, продавати вже готовий товар. Тому ідеально для нас було б те, що вони хочуть, наприклад, да, отримати з деревини, робити в Україні і продавати їм готову продукцію. Це ідеальний варіант. Угу. Так, рекомендації для нашого уряду. Чи є у вас якісь для уряду і місцевих адміністрацій? Ну, перша рекомендація у нас зараз прозвучала на рівні такого політичного рішення, так? Виходьте і працюйте, так? Тобто нам зараз от з тими внутрішньопереміщеними особами, які зараз не можуть повернутися назад, і багато з них не захочуть повернутися. Їх потрібно з ними зараз, ну, має бути розроблена програма їхнього працевлаштування, перенесення бізнесу і так далі. Так далі. Оце перше. Ну, друге, потрібно задуматися все-таки над валютним ринком, який зараз працює в нас в такому форматі, в якому він працює. Це було правильне рішення: зафіксувати курс, закрити міжбанк і так далі. І так далі. Але враховуючи те, що ситуація затягується, вже дуже скоро прийде момент, коли потрібно буде міжбанк відкривати і дозволяти підприємцям продовжити свою діяльність. Бо зараз, ну, умовно кажучи, ті, що займалися імпортом в Україні, вони просто нічого не можуть купити. У них неможливо купити валюту. Бізнес стоїть. Чи це на руку Україні? Ну, то, що ми курс зафіксували, то добре, але нехай краще він буде вже офіційний 32, і так він 32. Але можна буде це 30-20 доларів купити і продовжувати свою діяльність. А ті люди, які займаються імпортом, ну це ж теж великий сегмент, тут працівники не працюють, платки не сплачуються, ЄСВ не платять. Це не вихід ситуації. Треба це питання принаймні розглянути, обговорити, і хоча б на якихось квотах, можливо, або певних умовах дозволити їм все-таки закупляти валюту. Дякую вам за розмову і за час. Дякую.